Так людей зустрічаєте не так, як ви показуєте. Дякую. Ми так вам раді, господи. Дякую, передайте це на вітання. Як у вас настрій? Дуже гарно. У нас так цього ждали. Слава Україні! Героям слава! А я дивлюся, не можу на дні. Тому наші, не наші, наші, не наші. Я бачу за... Я злою! А я буду... Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Боже все! Україна! Боже все! Україна! Боже все!